Кожен з нас може допомогти зробити вулиці міста безпечнішими. Зайвий раз в цьому переконався, слухаючи звіт поліцейських із Сум. Здавалося б, кому яке діло до чужих проблем? Та ні. П'яного водія на вулиці Харківській помітили перехожі. Хтось настільки перейнявся, що власник «Опеля» може збити людей на дорозі, що викликав поліцейських. Звісно, правоохоронці не встигли на місце виклику, адже водій одразу поїхав по своїх справах. Але на виїзді з міста описану свідками машину помітили патрульні. Як це часто буває в подібних випадках, кермувальник «Опеля» і не думав зупинятися, і на шаленій швидкості намагався втекти від переслідувачів. Та копи все ж таки його наздогнали і попросили показати документи на машину. І ось тут почалося найцікавіше. Вийшов з автомобіля та почав нам перешкоджати чинити опір під час розгляду даної справи. На зауваження даний пасажир не реагував. Подальшому було встановлено, що у даного громадянина під одягом знаходиться відкрита кобура з предметом, схожим на пістолет. Переглядаючи відео із нагрудних відеокамер поліцейських, можу лише пишатись холоднокровністю патрульних. Вони дуже стримано вели себе, навіть попри те, що затриманий тримав у руках зброю. Та ледве той відволікся, майстерно повалили хама на землю та одягнули йому наручники. Ось, власне, цей момент. Оружие вылазили, положили на бампер. Воно ж непонятно. Ты бачишь ее уже на предохранителе, с предохранителем. Что непонятно вам? Тепер затриманому доведеться відповідати не лише за водіння в нетверезому стані та без документів, а ще й за опір та погрози поліцейським. Та, як відомо, аварії іноді виникають не лише через п'яних водіїв, але й через п'яних пішоходів. Поки що достеменно не знаю, чи був чоловік, який потрапив під колеса мікроавтобуса на Волині п'яним, але свідки кажуть, що спиртним від нього тхнуло добряче. За свою безвідповідальність він поплатився дуже серйозно. Водій мікроавтобуса розповів поліцейським, що поблизу Цумані йому під колеса потрапив пішохід. Запевняв, що той вибіг дуже несподівано, і він його просто вчасно не помітив. По приїзду поліцейських потерпілий продовжував лежати на снігу. Тут мене приємно вразила підготовка правоохоронців. Вони швидко надали першу медичну допомогу, обережно підклали під голову рукавиці та зафіксували так, аби чоловік міг дихати. Запідозрили, що у нього може бути зламаний хребет, а тому будь-який невірний рух міг стати фатальним. Так і просиділи біля постраждалого до приїзду медиків. Усі ж обставини цієї історії повинні з'ясувати слідчі. А в Одесі ввечері у годину пік центральна частина старого міста опинилась в заторі. Усе через неуважність водія легковика «Hyundai». Він не зміг вчасно зупинитись перед світлофором і спричинив ДТП за участю одразу 4 автомобілів. На щастя, травм ніхто не отримав, а от рух транспорту аварія фактично зупинила. Сам винуватись ДТП провини не відкидає, але запевняє, що їхав не швидко. Быстро не километров 40, может, и ехал. Резко просто остановились, не успел среагировать. Одеські автолюбителі кажуть, що в центрі міста ввечері мало не щодня доводиться стояти в заторах. Усе через вузькі вулиці. Мовляв, тут будь-яка аварія, навіть не суттєва, повністю паралізує рух транспорту. Пам'ятаю, раніше в Україні були доволі популярними акції, коли активісти розклеювали на автомобілях водіїв, які неправильно паркуються, наклейки із образливими фразами. Думаю, що власник ось цього білого «Лексуса» точно заслуговує на таку наклейку. Я навіть не можу сказати, що він неправильно припаркувався, адже водій просто лишив машину посеред дороги. А так як вулиця доволі вузька, то інші машини взагалі не могли проїхати. Очевидно, деякі водії вирішили, що якщо водій «Лексуса» може не поважати інших автолюбителів, то і їм не гріх проїхатись тротуаром. Тому так і об'їжджали затор.